ДСНС у музеї. Хто б міг подумати, що звичайна реконструкція вікон у Херсонському обласному художньому музеї імені Шевкуненка перетвориться на скандал. Музейники викликали службу з надзвичайних ситуацій, щоб провести ремонтні роботи у внутрішньому подвір'ї будівлі, а саме зрізати решітки з вікон на другому та третьому поверсі. Дістатися туди рятувальна машина може лише через заїзд на вулиці Соборній. Ця територія, за рішенням суду, належить обласній раді профспілок. Ні машину ДСНСників, ні співробітників музею на територію двору не пускають. Журналістів теж виганяють. Це частна територія. Яку ви маєте право туди заходити, приватно туди займатися? На якому основі? Ми вас сюди не звали. Працівники музею кажуть, що подвір'я спільне. Опоненти, які здають його під автостоянку, не погоджуються і пропонують машині ДСНС заїхати через ворота на вулиці Воронцовській. Це образно плохо сказати територія. І музей до цієї території не має ніякого відношення. А в случаї пожежі будете пропускати? В случаї пожежі будемо пропускати. У них є ворота ще, пускай не за свої території. У них там є ворота, через які є в'їзд. Директорка музею Аліна Доценко бідкається, адже в'їзд з боку вулиці Воронцовської завузький для такого транспорту. Здесь ширина не проходит, но здесь теплотрасса, которая должна быть на расстоянии 10-15 метров от музея. Та машина, которая к нам сейчас приехала, в эти ворота по ширине не проходит. Все однозначно, все замеряно, перемеряно не единожды. Втім, з другої спроби машину рятувальників таки пускають на подвір'я. Аби транспортний засіб міг заїхати до внутрішнього двору та не зачепити ворота, потрібно спустити повітря з шин. Попри усі труднощі, співробітники ДСНС таки потрапляють на об'єкт та приступають до роботи. Поки працівники служби з надзвичайних ситуацій працюють, Аліна Васильівна ділиться планами майбутньої реконструкції. І ось тут повинні бути ліфти скоростні для інвалідів, для людей-колясочників, для мамочек з дітками з колясками. Утім, імпровізована екскурсія за двірками музею стає дедалі сумнішою. Вимушене сусідство з руїнами громадської вбиральні заважає і музею імені Шевкуненка, і планетарію. Построили комунальний туалет. Но прийшло время этот туалет забился, там были какие-то криминальные истории, и его закрыли. Это было 80-е годы. И вот я пришла с 90-го года, это вот эта разруха стоит. Мы здесь сколько вывозили КАМАЗов и тракторов мусора, потому что сносил город, у нас здесь сюда мусор, сделали свалку, мы все это вычищали. Ну, конечно, людям не запретишь. Директорка академічного музею пропонує вирішити питання хащів у центрі міста вже давно. У проєкті на цьому занедбаному майданчику розміром у півсотки передбачено зробити паркову зону та каскадний спуск до тротуару. Область вложила 2,5 мільйона. Проблему музея наконец-то услышали. Мы заменили 2000 квадратных метров гнилых перекрытий на железобетонные. Мы укрепили на железобетон на двутавры башню, которая падала. Мы перекрыли кровлю, которая протекала. Мы сделали великолепный проект, которому завидуют все музеи Украины. Осталось чуть-чуть, чтобы вот здесь провести теплокоммунэлектротрассу. Она должна проходить 15-10 метрів від фасаду музею і зробити підхід для інвалідів, під'їзд аварійним машинам. Питання зависло через те, що дану територію облрада профспілок вже здала в оренду до 2020 року. І це попри те, що музей має свідоцтво на право власності цієї ділянки. Нагадаємо, нещодавно Херсонському обласному художньому музею виповнилося 40 років. У музеї зберігається близько 13 тисяч унікальних експонатів. Попри ремонт, храм МУС не припиняє роботи та відкритий для відвідувачів. Юлія Данилевська, Ігор Галенкевич, телеканал «Херсон плюс».